Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Близько 40 тернополян поклали квіти до стели «Загинули за волю України», що біля пам'ятника Степана Бандері. За словами працівниці прес-служби облдержадміністрації Світлани Сокирко, захід, присвячений Дню Героїв, який відзначають сьогодні, також вшанували пам'ять Тараса Шевченка. З нагоди 159-ї річниці його перепоховання це відбулося біля пам'ятника поетові, що біля драмтеатру. Нагадаю, День Героїв в Україні відзначають 23 травня із 2014 року. Його встановили на честь вояків ОУН УПА, Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. І більше про вшанування героїв дивіться у наступному випуску новини о 17-й годині. В Україні набула чинності постанова Кабміну про адаптивний карантин із 22 травня до 22 червня. Тобто тепер регіони самі можуть певні обмеження знімати, щось додавати, коли це буде потрібно, каже прем'єр Денис Шмигаль. Згідно із постановою, сьогодні може відновити роботу міський громадський транспорт, зокрема у Тернополі. В транспорті тепер можна їздити без перепусток. Про це розповів директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюк. За його словами, сьогодні на маршрути виїхали 30 тролейбусів та 12 автобусів цього підприємства. Пасажири у транспорті мають перебувати лише на сидячих місцях у захисних масках. Водії та кондуктори, окрім масок, мають носити одноразові рукавиці та окуляри. На сьогоднішній день ми починаємо тільки, ми не 100% запрацювали. Ми починаємо відновлювати нашу роботу. Я думаю, що відповідні рішення щодо 100% відновлення буде десь найближчим часом. Ми ще до цього часу проводимо стажування водіїв наших, враховуючи те, що була якась перерва трошки. Згідно постанови Кабміну, кожен пасажир, який має переїзд в транспортному засобі, має бути безпосередньо в масковому режимі. За дотриманням правил, це є функція безпосередньо не наша, а поліції, але є спілкування з кондукторами, щоб вони старались також забезпечувати це. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день поки що порушень не відомо. Громадський транспорт Тернопільської територіальної громади на міському і приміському сполученні повністю розпочне роботу 25 травня, розповіла речниця міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, в Тернополі припинили рух громадського транспорту з 23 березня. Медиків, рятувальників, поліцейських, комунальників перевозили спецтранспортом із перепустками, а рішення щодо обмеження пасажирських перевезень на території України для запобігання поширення коронавірусної інфекції Кабмін прийняв 17 березня. Понад 65% жителів області, які були інфіковані коронавірусною інфекцією, одужали. Це 720 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за попередню добу підтвердили одужання у 42 людей. Всі інфіковані коронавірусом уже видужали в Бережанському, Зборівському, Козівському, Лановецькому та Підгаєцькому районах. За добу в області виявили 7 нових випадків COVID-19, каже Володимир Паничев. Із них 6 у Кременецькому. Донецькому районі та один в Тернополі. Кількість підозр збільшилася на 27, що є менше, ніж за попередню добу. За попередню добу, нагадаю, було 35. Кількість лабораторно підтверджених збільшилася на 7 випадків, що так само є меншим, ніж за попередню добу, коли було 9. За оцінками, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я, а саме показник захворюваності за попередні 7 днів з розрахунку на 100 тисяч, показник госпіталізації та показник лабораторних обстежень, область в цілому має право переходити на так званий адаптивний карантин. Тобто заходи послаблюються у відповідності до постанови Кабінету міністрів. За добу працівники обласного лабораторного центру обстежили 418 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом від початку пандемії вони провели 10 528 досліджень, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1105 випадків коронавірусу. 23 людини померли через ускладнення від COVID-19.
Статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 376, далі йде Монастириський район – 194 випадки, і на третьому місці Шумський – 135. Найменше випадків було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах – по 3. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 442 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 20 148 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 6585 пацієнтів одужали, померли 588 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2905 випадків. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1105 випадків. І найменше у Луганській області – 43 випадки. Це дані із підконтрольної Україні території. За кілька хвилин в Тернопільському апеляційному суді розпочнуть слухати справу тернополянина Володимира Букатки. Він оскаржує рішення Тернопільського міськрайонного суду сплатити 170 гривень штрафу за непокору поліцейським, коли вони його затримували за порушення правил карантину. Нагадаю, 27 квітня Володимир Букатка в Тернопільському міськрайонному суді виграв у поліцейських справу по двох статтях і по одній програв. Тернопільський міськрайонний суд закрив провадження про порушення правил карантину та перебування у нетверезому стані в громадському місті. Про це тоді повідомила суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька. Нагадаю, 6 квітня на вулиці Корольова в Тернополі поліцейські затримали 23-річного тернополянина Володимира Букатку за те, що він без маски, не пред'явив на їхню вимогу документів та чинив опір правоохоронцям. Володимир Букатка подав до суду на поліцейських. Окрім цього, справу про перевищення патрулями Тернополя службових повноважень наразі розглядає Державне бюро розслідувань, каже Володимир Букатка. За його словами, під час затримання поліцейські перевищили повноваження і завдали йому травм. Чоловік каже, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепну мозкову травму, струс мозку і забої. За словами речниці обласної прокуратури Лесі Гурецької, випадок винесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365, це перевищення службових повноважень. Патрульним, які затримували Володимира, повідомили про підозру. Про це нам розповіла Леся Гурецька. Більше про це дивіться вже у наступному випуску новин о 17-й годині. У мене на цю мить все. Більше інформації про події в області ви, як завжди, можете знайти на нашому сайті. Залишайтеся Суспільним.